учасників першого туру всеукраїнських змагань серед ветеранів та учасників бойових дій сильні України. Для нас ви справжні герої. Ціною власного здоров'я ви боронили нашу землю, звільняли міста, села, виганяли супостата з нашої землі. Спорт, заняття фізичною культурою – це найкращий спосіб реабілітації. Всім учасникам зичимо гарних результатів, чесної боротьби та перемоги.